Осінь буде багатою на новини по відношенню до касових апаратів. Вже зараз є декілька нових роз'яснень по цьому питанні. Крім того, вже є новий законопроект, який покликаний реформувати обов'язковість встановлення касових апаратів. Про все це ретельно розповім у цьому відео, тому обов'язково додивляйтесь його до кінця, буде актуально для всіх тих, хто має свій бізнес, або той, хто планує його зареєструвати. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Протягом літа 2021 року податківці видали досить багато консультацій по відношенню до того, коли треба застосовувати касовий апарат, а коли не потрібно. Зокрема, податківці висловлювали свою позицію щодо того, коли треба касовий апарат при оплаті Приват24, Ощад24, Монобанком або через LeakPay. Якраз платежі через ці засоби є найбільш спірними, оскільки вони йдуть через платіжні картки, і це є спірний момент по відношенню до визначення розрахункової або нерозрахункової операції. До речі, хочу вам нагадати, що зовсім нещодавно я зняв актуальний ролик, у якому детально розповів, як визначити, що таке розрахункова операція, а що таке нерозрахункова операція, і це допоможе вам чітко і конкретно зрозуміти, чи потрібен вам касовий апарат згідно поточного законодавства. Посилання на це відео залишу в підкасті до цього ролику, тому обов'язково його перегляньте. А зараз ми переходимо до першої частини відео, де я розповім про нові консультації податківців, а в другій частині відео розповім про законопроект, який покликаний реформувати сферу обов'язковості застосування касових апаратів. На практиці досить часто виникає таке питання, що підприємство формує рахунок фактуру для оплати клієнту. В цьому рахунку фактурі, звичайно, що є чіткі ідентифікаційні дані платника, тобто вашого клієнта, але підприємство ніяк не може вгадати, і в принципі це нормально, з чого саме буде платити ваш клієнт. Чи з банк клієнту, чи через термінал, чи через касу банку, цього вгадати неможливо, клієнт може заплатити будь-де йому зручно. Але в тих консультаціях, які були раніше в податківців, виглядало так, що в залежності від того, де клієнт оплатить, буде мінятися обов'язковість або необов'язковість застосування касових апаратів. Зараз податківці в нових роз'ясненнях намагалися якось це трішки устаканити та звести все до одного принципу. Зокрема, податківці висловлюються, якщо ви виставляєте клієнту рахунок фактуру на оплату, і клієнт платить не за допомогою еквайрингу, то всі платежі, відповідно, по рахунку фактурі, будуть прирівнюватися до оплати через касу банку. Як наслідок, це не буде розрахунковою операцією, і це не буде потребувати встановлення касового апарату. До речі, всі ці роз'яснення податківців, які я озвучую в цих відео, вони будуть в описі. До цього відео ви зможете перейти за посиланням та ознайомитися з ними персонально. Також податківці дали відповідь на запитання, чи буде вважатися оплата через клієнт-банк розрахунковою операцією і чи треба на такі операції встановлювати касовий апарат. Оплата через клієнт-банк, на думку податківців, не є розрахунковою операцією. Оплата, яка здійснюється через клієнт-банк, вона формально йде з рахунку IBAN вашого клієнта на рахунок IBAN вашого підприємства, і в зв'язку з цим це не є розрахункова операція. Це все підтверджують податківці у своїй консультації. Також в іншій консультації податківці вкотре підтвердили, що якщо ви здійснюєте прийом платежів через еквайринг, то це буде розрахунковою операцією, і це буде вважатися такою операцією, яка потребує видачі касового чеку, тобто логічно вам її потрібно буде зареєструвати за допомогою реєстраторів розрахункових операцій. Звичайно, що податківці також нагадують, що в цьому році, в 2021 році, діє ліміт 1 мільйон 320 тисяч гривень, і згідно цього ліміту, якщо ви його не перевищили, неважливо, чи ваші операції розрахункові чи не розрахункові, касовий апарат вам не потрібен. Ще раз нагадую, що ці всі консультації, вони є свіжі, вони опубліковані податківцями у 2021 році літом. Посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. Ознайомтесь обов'язково з першим джерелом. Як ми загалом бачимо по цих консультаціях, в більшій мірі позиція податківців по відношенню до того, коли ставити касовий апарат, а коли не треба ставити, в принципі не міняється. Для того, щоб ця позиція фундаментально змінилася, потрібно провести реформу законодавства. І якраз у нас є новий законопроект, який досить глобально міняє позицію погляду на те, коли треба ставити касовий апарат, а коли не треба. Знову ж таки, це буде лише законопроект, його ще не прийняли, але я впевнений, що цією осінню буде досить багато
законопроєктів, які будуть покликані реформувати обов'язковість чи необов'язковість встановлення касового апарату, і якраз завдяки цьому в нас по-любому будуть якісь нові новини. Тому давайте розглянемо один із перших законопроєктів, що він пропонує. 27 серпня в Верховну Раду внесли новий законопроєкт під кодом 5866. Він якраз принципово хоче змінити, власне, обов'язковість встановлення підприємцями касових апаратів. Що він міняє? По суті, законопроєкт пропонує, якщо підприємці продають товар до 6 тисяч гривень, то касовий апарат не потрібно буде встановлювати незалежно від групи. Чи це перша група, чи це друга група, чи третя, чи четверта. Якщо ви продаєте товар навіть за готівку, який дешевший, ніж 6 тисяч гривень, касовий апарат вам 100% не потрібен. Більше того, якщо ви хочете продавати товар, який дорожче 6 тисяч гривень, то в такому випадку вам теж не буде потрібен касовий апарат, але всі розрахунки понад 6 тисяч гривень обов'язково мають бути проведені через еквайринг банку, для того, щоб ці кошти відображалися у вашій банківській виписці. Тобто, як ми бачимо, згідно цієї пропозиції, незалежно від того, який ліміт ви перевищили, мільйон, мільйон 300, все одно вам не потрібно буде касового апарату в жодному з випадків, тільки в деяких ситуаціях треба буде мати обов'язково еквайринг. Головною умовою, звичайно, що залишається не перевищення ліміту групи вашого ФОПа. Озвучена система законопроекту насправді виглядає досить логічною і, саме головне, досить простою для більшості підприємців. І вона мені насправді подобається. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про цю систему. І якщо вам відео про касові апарати актуальні, теж ставте цьому відео лайк і пишіть коментарі, оскільки я буду тоді знімати більше таких роликів. Всій цій новій позиції, яку пропонує законопроект, є один нюанс. Ті гроші, які ви будете приймати понад 6 тисяч гривень, тобто це буде обов'язково еквайринг, ви не зможете приховати, тому що з еквайрингу гроші йдуть на розрахунковий рахунок. Але податкова не може бачити ваш оборот прямий в зв'язку з тим, які гроші поступають вам на банківський рахунок. Податкова може бачити тільки ті обороти, які йдуть через касовий апарат. І цей законопроект пропонує дати право податківцям надавати запити в банк без рішення суду і вимагати в банку відкрити інформацію про обороти підприємців. Якщо цей законопроект приймуть, то на підставі перевірки податківці запросто відправляють запит в банк і знають всі ваші обороти в будь-який момент, коли їм це потрібно. Також законопроектом планується частково вернути книгу обліку доходів. Ті, хто будуть працювати по безготівці, книгу обліку доходів можуть не вести, а от ті, хто будуть працювати із готівкою, будуть зобов'язані за типовою формою зареєструвати книгу обліку доходів. Знову ж таки, це лише законопроект, але він досить цікавий і заслуговує на увагу. Я впевнений, що цією осінню ще буде багато законопроектів, тому обов'язково слідкуйте за моїм каналом, я про всі законопроекти буду розповідати. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково поставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, і попереду ще багато цікавого. Побачимось в наступних відео.